приват, вже якось залізний. Так, і зразу руку сюди переходить. Хоп, так, все, супер. От. Я так розумію, що там внизу оператор був, а водій, я так розумію, з тої сторони. Ну так, да, і буде. .52 на .51. Скільки? От в тому. О, ми зараз до нього підійдемо. Дякувати вам, молодим захисникам України. Дякуємо. Слава Україні! Слава!